Протягом доби російська армія артилерію обстрілювала Очаківську громаду. В Миколаєві попрощалися із військовим Сергієм Леоновим. Чоловік загинув в селі Кліщіївка, що в районі Бахмута. Вирощує фрукти і овочі та робить заморозку. Далі матеріал про підприємця, який допомагає армії. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, армія Російської Федерації протягом доби 24 липня артилерія обстрілювала Очаківську громаду. Влучання зафіксовані по акваторії міста. Поранених немає. Нарешті територію області обстрілів не зафіксовано. На подвір'ї будинку зібрались рідні загиблого Сергія Леонова та його побратими. Мати Валентина Романова говорить, її син завжди був позитивно налаштований, знаходив час на спілкування із близькими. А от про службу майже нічого не розповідав. Він був завжди на позитиві, він ніколи не говорив, що там щось плохо, або ще щось. Все добре, у нас з ним, ну, як би, я йому пишу привіт, як діла. Він все добре, з смайликами ми, як би, спілкувалися пару слів, все добре. Він не говорив, що плохо йому, або тяжело. Ну, ми знали, що там нелегкий труд у нього. Серед тих, хто прийшов попрощатись з загиблим, його побратими із псевдобадьори та Павутинка. Познайомились чоловіки під час навчання у Британії. Павутинка говорить, підтримували один одного, ділилися навіть їжею. Півроку проходили службу та повищення кваліфікації в Британії. Жили разом в лісі. Один хліб на двоїх з салом. І все, це ж можна казати. Бадьорий розповідає, відзначав чесність Сергія та його прагнення якнайшвидше звільнити країну. У військо Сергій пішов добровольцем. Контракт підписав у січні 2023 року. Завжди за справедливість був. До нього можна було завжди звернутися за допомогою. Він пішов в армію сам, бо вважав це своєю ціллю звільняти Україну. І, на жаль, заплатив за це життя. Тому я вважаю, що всі мають пам'ятати про нього як про героя. Сергія ховають у закритій труні. Він загинув 2 тижні тому. Сергій – старший син, є молодші сестри та брат. Залишились у чоловіка дружина та 7-річний син. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. У Первомайському Миколаївської області підрядна організація виконує роботи з відновлення водопостачання за фінансування благодійної організації «Оксфам». Розчищають водозабірні резервуари та замінюють ворота водонапірної вежі. Жителі селища залишились без послуги внаслідок російських обстрілів в березні 2022 року, розповідає голова Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. Воду місцевим жителям довозять благодійні організації. З початку минулого тижня роботи війшли в активну фазу, виконуються згідно затвердженого графіку. І як прописано в договорі, то до кінця жовтня питна вода має вже потекти із кранів всіх житлових багатоквартирних будинків. Цифри зараз не можу сказати. Але це точно не 500 тисяч і не 1 мільйон. Це десь приблизно порядку там 2-3, можливо, мільйонів гривень. Фактично, ота башня Рожновського, яка зараз також відбувається на стадії ремонту, вона в куполі вміщується до 90 кубічних метрів води, тобто це той об'єм води, який повністю забезпечує весь багатоквартирний сектор і частину приватного сектору. Це на зараз із 11 населених пунктів в 6 централізоване водопостачання налагоджено. До 5 тонн замороженої продукції на добу. Про обсяги виробництва і профіль свого переробного підприємства кореспондентам Суспільного розповів Олександр Татарінов. Займаються закупівлею овочів, фруктів, ягід та грибів і реалізують їх вже у замороженому вигляді. Один з основних видів продукції – це заморожений салатний перець, говорить керівник підприємства. Після окупації та бойових дій у регіонах, де вирощували перець, цієї культури на ринку стало бракувати. Вирішили посадити її на 4 гектарах. Чекають на врожай. Шокове заморожування, каже Олександр Татарінов, дозволяє зберегти до 95% корисних елементів у продуктах та забезпечити тривале їх зберігання. Ніякі не використовуються консерванти, ніякі там
загустителі, крахмали і тому подібне. Шокова заморозка – це заморожування при супернизьких температурах в щільному потоці повітря. Умовно кажучи, при температурі від мінус 28 до там, мінус 35, мінус там, 38 і при щільному потоці повітря. Тобто, коли продукт замерзає, ну, можна сказати, миттєво. Наразі у цеху переробляють вишню. Як розповів Олександр Татарінов, отриманий продукт спочатку охолоджують, потім миють, дрильують та заморожують. І на усіх етапах перевіряють якість. 80% продукції реалізують в Україні, решту – у країнах ЄС. Вийти на європейський ринок, каже Олександр Татарінов, не дуже складно. Але інколи вигідніше швидко продати на внутрішньому ринку, бо в Євросоюзі розрахунок може відтермінуватися на місяць, а обігові гроші потрібні постійно. Тетяна Садова фасує андалузьку суміш. Надійшло кілька замовлень – від півкіло до 2,5. До суміші входить горох, кукуруза, морква різана, цибуля різана і фасоль спаржева, перець червоний різаний. Звичайно, тушкування. Заказують кафе, заказують ресторани, частні люди заказують. Робітниця говорить, що працює на цьому підприємстві 2 роки. Після початку повномасштабної війни навіть не думала кудись виїздити. Страшно було. Ну, ми працювали. І вишню робили, і клубніку трохи робили. Хтось із працівників пішов на фронт, дехто виїхали. Близько місяця, каже директор, не було електрики. Тоді більшу частину продукції роздали українським військовим. Пізніше орендували морозильні приміщення у Миколаєві. Свою сім'ю вивіз спочатку на захід України, потім до Німеччини. Міг би і сам там залишитися. Ну, а що там лишатися? Там, ну, якби, я не знаю. В Україні хочеться бути господарем вдома на своїй землі. Що? В Німеччині лишатися. Якось не по-нашому це. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Столярною справою Анастасія Марципан почала займатися 6 років тому. Все починалось з фотофонів для власного відеоблогу, розповідає підприємиця. Ми починали з таких небольших підносів для завтраків і фотофонів. Фотофоны сразу стали брать кондитеры, но к тому, чтобы появилась сладкая столярка, мы шли там еще, наверное, года 3-4. Основная продукция столярной майстерни – тортивницы для кондитеров. Несмотря на то, что кажется, что тортовница – это очень простой товар, но на самом деле за каждой стоит много этапов работы. Сначала нужно в стране, нам дерево везут с запада, найти подходящее брусья. Потом эти брусья подготовить к токарке. Потом мастер вытачивает нужную форму и отправляется тортовница в этот цех, малярный. Тут ее красят. Например, заготовка выглядит так. А конечная тортовница так. Від початку повномасштабного вторгнення Анастасія залишається у Миколаєві. Розповідає, були моменти, коли все майже сходило на нівець, а інколи навпаки. И я до сих пор помню первую тортовницу, которую мы отправили в Ирпень. И я думаю, что, как, работают, стараются, и кондитеров много. Но кондитеров много, но я решила открыть еще одну нишу. В декабре у нас появилось новое ответвление, это Министерство столярных дел. И там мы делаем всякие классные штучки для дома. Наверное, когда ты в любой момент можешь потерять свой дом, хочется, чтобы он был уютним. Хочеться, щоб там було максимально круто. От ми для цього. У команді підприємиці – маляр, столяр і токар. Та склад мінявся 4 рази протягом 1,5 року, розповідає Анастасія. Коли Миколаїв був майже пустим, люди за роботу дрались. Но так як все закрилось, а жити як-то треба, там сім'ї кормити і все таке, не всі ж виїхали. Мале кількість людей, але залишилося, їм треба було жити. І я давала їм роботу. Не работали, но как только ситуация наладилась, мне сказали спасибо большое, до свидания. Я к таким вещам отношусь очень философски. Я считаю, что твое от тебя не уйдет, любой опыт нам полезен. И вот сейчас у меня на стажировке новая команда в очередной раз. Анастасія розповідає, частину роботи вміє робити сама, наприклад, фарбувати. Інше – справа спеціалістів.
Мы находимся в столярном цеху. Именно тут у нас происходят все главные работы по обработке дерева. К сожалению, я не могу рассказать ничего про инструмент, потому что моя работа заключается в том, чтобы придумывать товар, продавать товар и давать рабочие места. А вот разбираться во всех этих штуках мне не обязательно. Я пыталась разобраться в сверлах, я пыталась подойти к пиле. Це не зовсім моє. Окрім підприємницької діяльності, Анастасія Марципан – блогерка та зоозахисниця. Говорить, раніше не думала, що зможе поєднувати всі свої заняття. Втім, одне не виключає інше. Казалось, що все це можна совміщати. Я ніколи не мечтала ні бути блогером, ні мати свою столярку. Но так вийшло, і я вважаю, що це дуже круто, що ми змогли пережити все периоды турбулентности, которые тут были, как минимум коронавирус и как максимум полномасштабное вторжение. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. Близько півсотні містян зібрались на кінопоказ «Стрічки, залізні метелики». Документальний фільм вперше демонструють Миколаєві. Серед глядачів – Володимир. Дізнався через мережу Фейсбук, зареєстрував себе і дружину. Прийшли з задоволенням, бо часто відвідуємо заходи, які проходять тут в Дофі. І партнерами цієї організації по волонтерській лінії. Один з організаторів Євген Гомонюк говорить, безкоштовні покази фільму вирішили зробити в 14 містах України. Стрічку презентували й на різних кінофестивалях світу – американському Sundance, європейському Berlinale, у Карлових Варах та DuckDays.ua в Україні. До нас звернулися представники команди дистриб'ютора з Артхаус Трафіку, запропонували показати цей фільм Миколаєві. Ну і відповідно, через те, що на той час ще відбувалася комунікація, кінотеатри не працювали, ми хотіли його показати безкоштовно, то вирішив, що ДОФ – це найкращий майданчик для такого показу. Режисер фільму Роман Любий каже, стрічка розповідає про обставини збиття російськими військовими в 2014-му році цивільного літаку рейсу MH17 з 298 людьми на борту. Почали знімати це кіно в 2019 році. Це було органічне продовження мого досвіду з роботи з двома короткометражними фільмами. Це і супутникові знімки, це і перехоплення, це і, зокрема, розсекречена спеціально для нашого фільму плівка. Тобто це фільм, так сказати, інструкція, як користуватися системою БУК. Бюджет фільму – 4,5 мільйона гривень. Картину створили кінооб'єднання «Вавилон-13» у спільному виробництві «Стрімафільм» та «RBB Arte». Цей фільм створений на кошти платників податків України. Цей фільм створений, частково профінансований Українським культурним фондом і Держкіно. Наступний показ відбудеться вже в Запоріжжі і стане завершальним в цьому турі. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Дивитися Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.